Програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про демонтаж гаражів у Чернігові. І не тільки про це, власне, поговоримо про роботу муніципальної варти в місті. І гість нашої студії сьогодні – це начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради Віталій Хрустицький. Вітаю вас, пане Віталію. От в останні тижні по Чернігову почали активно прибирати гаражі. І минулого року прибирали, але останнім часом, от останні тижні, такий активний період розпочався. Розкажіть, взагалі, що відбувається, чому прибираєте ці конструкції для тих, хто не знає ще? Ну, цю роботу ми почали вже давно проводити. Чому зараз активно? Безпосередньо була зима, десь металеві конструкції примерзали до землі, їх було тяжко зривати з місця. З потеплінням, настанням такої більш сприятливої погоди для демонтажів ця робота активно зараз почала проводитися знову. Тобто, у нас є доручення від виконавчого комітету Чернігівської міської ради, там є повний перелік цього, і ми зараз їх демонтуємо знову. Нагадайте, чому ви вирішили взагалі прибирати ці конструкції? Вони не естетичні чи в чому проблема? В моєму розумінні стоїть багатоповерхівий дім якийсь або якась територія, да? На ньому стоїть хай гараж любої людини. Це 10 гаражів в дворі, які безпосередньо є. Дозволи на них видавалися на інвалідів. По-перше, хто має право на гараж? Треба з цього починати. Це інвалід другої групи, в якого є захворювання апарата рухового, і він має автотранспорт з ручним керуванням, який йому надається через органи соцопіки. Це виключно для цього. Деснянські районні ради видавали ці дозволи без, багато їх було видано, цих дозволів. Безпосередньо прийшла комісія, це там участвувало багато людей, і Деснянська, і Новозаводська рада, і члени виконавчого комітету. І ми були, і був зроблений перелік цих всіх гаражів. Їх нарахували близько 2000 цих гаражів зараз, на сьогоднішній день. Тому багато інвалідів вже, на жаль, десь люди померли, десь що, і їми пользуються інші люди, які… Не мають права, так. Так. Дуже багато випадків, коли люди викупали в інвалідів ці гаражі і викупали за доволі такі суттєві кошти, зразу скажемо. Але там немає ні земельної ділянки, вона законодавчо ніяк не оформлена. Тобто люди стоїть подвір'я, де живе 100 чоловік, а 5 чи 10 чоловік пользуються двором цим. Ну, потрібно ці гаражі прибирати, і насамперед дуже важливе питання – це благоустрій тих площадок, де стояли ці гаражі. Зараз ми будемо виконувати, до нас і люди телефонували, і з одною людиною я там по Фейсбуку спілкувався, він каже, що дійсно, хлопці, ви поприбирали, це дуже добре, але є благоустрій, є ями, які потрібно засипати. Зараз цю роботу ми також будемо активно проводити. Десь на місці цього мають або спортивні майданчики з'явитися, або інші конструкції, які будуть благоустроєм нашого міста. Скільки вже прибрали на сьогодні таких конструкцій? На сьогоднішній день, починаючи з 2017 року, ми почали в кінці 2017 року працювати з цього питання. Зараз прибрано 420 гаражів. 50 ми прибрали вже з початку цього року. От ви вже згадали, що там перекупали гаражі і так далі. Як вони взагалі юридично, вони оформлені якось ці конструкції? Чи є у них от у власників дозвільні документи на ці? В деяких є. Деяких дійсно є інваліди. Видавала Деснянська рада або Новозаводська рада. Видавала біля місця проживання. Є план, де має це стояти ця металева конструкція, але без облаштування фундамента, без облаштування оглядової ями, погреба або чогось іншого. Тобто власники, які або прибирають гаражі, або ми демонтуємо, вони мають облагоражувати цю територію, приводити до ладу її самостійно. Але вони, на жаль, цього не роблять. Чому не роблять і чому остаються ями після цих гаражів? Тому що деякі з власників взагалі до нас можуть не прийти і не подати документацію. Коли йде вже розклейка, що демонтаж буде проводитись такого, вони приїжджають, знімаються і оставляють. У нас навіть даних про цих людей немає. Тому треба вирішувати питання десь, брати якісь гроші, виділяти їх і ці ями, і цю всю територію проводити зараз до благоустрою, яке повинно бути. Розкажіть детальніше про сам процес демонтажу. З чого все починається, як він відбувається, власне? Насамперед, у нас є списки, які, я вже казав, була комісія, яка провела це, і ми йдемо по цих списках. Обраховуємо ці гаражі, дивимося на них, муніципальна варта, інспектори виїжджають на цей об'єкт, де вони встановлені, на якусь вулицю або подвір'я, або інша територія, яка є, і розклеюють там наклейку з вимогою надати документацію до цього.
Люди, які приходять, надають документацію, що вони інваліди, що вони це, ми приймаємо цю документацію, опрацьовуємо цю документацію і передаємо на комісію по демонтажу металевих гаражів. Ця комісія засідає приблизно раз на тиждень, раз на два тижні. Там розглядається кожний гараж, він розглядається індивідуально. Тобто людина приходить, каже, у мене є захворювання, мені так-то, так-то, як мені в цій ситуації поступати? Або ніяких документацій немає. І вже по рішенню цьому комісії, тоді вже, ми приймаємо рішення, демонтується цей гараж чи не демонтується. Тоді ці людині, які вже демонтується цей гараж, інспектори виїжджають, телефонують її, вказують письменно, розвішуються на сайті міської ради повідомлення, який перелік гаражів є, і клеїться червона наклейка, де вказується термін. Після комісії, я прошу пробачення, після комісії передається на виконавчий комітет Чернігівської міської ради. І вже виконавчий комітет Чернігівської міської ради надає дозвіл нам на це. Після цього вже інспектори виїжджають, попереджають, що ми будемо демонтувати, клеють червону наклейку, і десь півтора місяця в людини, 30 днів в людини є на самостійний демонтаж. Якщо невідомий власник, можете... Якщо людина не з'являється, нема дозвільної документації, ми звіряємося списками, що ця земельна ділянка не відведена під щось, вона не приватизована, нікому не принадлежить, цей гараж демонтується. Там працюють працівники муніципальної варти, інспектори, виїжджає туди поліція участковий і безпосередньо та група, яка проводить демонтаж. Чи були такі випадки, щоб власник от був категорично проти і активно протестував? От, здається, були минулого року, так? Один чоловік Були. Не один. Були такі люди, але як? Домовляєтесь, так? Не то, що домовляємося. В людини стоїть гараж. Ми йому пояснюємо, хорошо, в мене також є машина. Твого сусіда є машина. Чому тоді не позаставляти все це гаражами? Які у вас є дозволи на те, що ви зараз берете земельну ділянку, яка принадлежить громаді, і встановлюєте там металеву конструкцію і заїжджаєте своїм транспортом, пользуєтеся їм? Він каже, ніяких нема, мені там по наслідству, або це моєї бабушки, або цього. Для бабушка була інвалідом, була. Де вона зараз? Померла. Наша скорбота з цього питання, але гараж потрібно перебирати. Ми не оспарюємо те, що металева конструкція. Ми не питаємося в людини, як вона вам досталася, з якими. Пред'явіть документацію, що ви посередньо там являєтесь або родичем цієї людини, або ким. І забирайте цю металеву конструкцію, встановлюйте її в гаражний кооператив, або здавайте на металолом, або на дачу, куди завгодно, де це не буде заперечувати законодавство, і громада міста не буде від цього потерпати. А були такі випадки, щоб власник, от ви попередили, вони самі вивезли, тобто найняли транспорт? 90%. 90% після попереджень, після засідань комісії, 90% власники прибирають їх самостійно. Тільки 10% – це вже ми силоміць, приганяємо техніку туди, поліцію, і тоді вже проводимо демонтаж. Скільки коштує демонтаж одного такого гаража, враховуючи і вартість робіт, техніки і так далі? Залежить від, по-перше, від робіт, був фундамент чи не був фундамент, тобто він, до чого він закріплений. Близько 2,5-3 тисяч гривень. Десь. За чий рахунок це відбувається, якщо це... Міський бюджет. Якщо людина вже, ми прибрали гараж, і вона приходить і каже, хлопці, я дійсно не подумала, є в мене гараж, я хочу його забрати. Ми даємо йому рахунок, людина йде, сплачує по цьому рахунку в державний бюджет, в наш міський бюджет, і забирає цей гараж собі. А куди, власне, вивозите такі демонтовані гаражі? Є площадка, яка відведена виконавчим комітетом, затверджена виконавчим комітетом Чернігівської міської ради, де вони всі зберігаються на цьому майданчику. І потім, якщо власник хоче, він може звідти його вивезти, так? Так. Він сплачує всі. То, що було затрати, які безпосередньо були на ньому, і доказує нам, що це його гараж, пред'являє документацію, забирайте, будь ласка, нема питань. Хто взагалі займається цим демонтажем? Тобто, які фахівці, скільки взагалі людей задіяно на оцю всю діяльність? Участковий при цьому. Ми ж сповіщаємо поліцію, що ми будемо проводити демонтаж. Безпосередньо два співробітника муніципальної варти, можливо, виїжджає начальник відділу благоустрою. І дві-три людини, які безпосередньо проводять цю роботу. За який час, власне, демонтується такий гараж? Це година, дві, три чи кілька днів? Десь 3 години. 3-4 години на гараж іде. Ми, по-перше, його вскриваємо, цей гараж. Робиться опис всього того майна, який є.
що він налічує в ньому. Це все затверджується комісіонно, ставиться підписи, що там є, щоб, не дай Бог, ніякого звинувачення до нас не було. Тому що була одна людина, приходила до нас така, почала сваритися з нами. От хлопці, то-то-то-то, в мене лежало в піджаку $3000. От ви їх забрали. В гаражі? Да, в гаражі $3000 в мене лежало, в мене була стара шуба, хлопці, от давайте $3000, зараз прокуратура або гаражне місце мені поставте. Ну, поговорили з людиною, обідили, що ну, ви ж говорите неправду, вона й поліцію була визвала, ви ж говорите неправду, вона каже, ну да, це я вже так, давайте цю тему будемо якось заминати, я вибачаюся, нічого в мене там не було. Тому проводиться детальний опис всього того майна, яке є. Це майно також в цьому гаражі його поставили знову на місце. Ми його закриваємо, опломбіровуємо цей на замок, ставимо пломбу одноразову, і він вже там зберігається, поки жде свого власника. Ви рахували, ви вже назвали, скільки гаражів взагалі по місту, так. Скільки із них треба демонтувати? Вже підраховували таку цифру? Ні. Я думаю, що дані ті, які були безпосередньо проведені комісією, що близько 2000 гаражів, вони замалі для нашого міста. Зараз ми обрахували 1030 гаражів, це з початку нашої роботи, 1030 гаражів ми провели. І я думаю, що це чверть того, що є в місті в нашому. То ще робота ще з підрахунку навіть так, ведеться вже думаю, про демонтаж. Так, так. А скільки ви запланували от в цьому році прибрати? Ось є такий план розроблений? Ну, ми ставили на перший рік ми ставили 120, на другий ми ставили 150, на цей рік ми ставимо 200, але ну, ми перевиконуємо план, так скажемо, який бере зобов'язання на себе. Я думаю, що десь близько 250-300 – це мінімум, що ми знімемо в цьому році. Вже не перший рік ведеться така робота. Власне, розкажіть про реакцію людей. Коли починали демонтувати, тільки яка була реакція, і коли зараз? Чи змінилося вже ставлення через засоби масової інформації? Інформуємо, розказуємо, що це потрібно. От яка ну, ситуація? Безпосередньо дякуємо по масової інформації. Це, ну, людині потрібно об'ясняти, що, ну, шановний, ти не правий. Не може твій гараж просто так стояти на землі громади, і ти займаєш і пользуєшся цим. Ну, благодаря цій роз'яснюваній роботі, ну, скажімо так, велика кількість самостійно люди знімають, і ніяких питань взагалі не виникає. Не було ніяких у нас там війн за ці питання, нічого. Люди, ну, свідомо, тому що, ну, по-перше, сусіди є, так? І от якщо близько там 5 гаражів зняли, а одної людини осталося, люди телефонують і кажуть, хлопці, що це таке, чого ця людина стала? Так, ми з'ясовуємо, кажемо, це інвалід, в нього дійсно є автомобільний транспорт, ця людина жива, дай йому Бог здоров'я, хай він ним пользується, він повинен там стояти. Інші ні. Були випадки, коли люди брали і в одному місці зняли гараж, ми самостійно. Ну, добре, ви там самостійно беріть, знімайте, ми слідкуємо за цим. Раз поставили в інше місце. Одразу йде реакція мешканців міста, одразу, якщо бачать новий гараж, який встановлюється біля їх, там прибункової теорії десь, те, телефонують, кажуть, хлопці, виїжджайте, тому що людина ставить. І ми безпосередньо, ну, 3-4 випадки таких було. Коли приїжджали, реагували відразу, вже люди там і замостку зробили, вже і бетон собі почали, ну, знімали, нікуди вони не дівались, так скажемо. Ми з вами в цій студії вже говорили про спалення сухої рослинності. Це так. Була розмова восени, зараз весна, і знову та сама ситуація. Знову палять, знову задимленість, і знову вас питаю, як працюєте з цим, що робите? Знову будуть групи, які будуть відпрацьовувати райони міста, які будуть виїжджати. Безпосередньо це приватний сектор, більшість так буде. Це присадібна будівлі, які будуть кооперативи, гаражні, інші кооперативи. Будемо бачити, будемо до людей, перш за все, роз'яснимо ще раз людям, що так не потрібно робити, не потрібно травити людей, тому що там і хімікати в цій рослинності, які обробляються, інше, ну, це вредно для здоров'я. Багато алергіків і дихальної системи. Тому будемо профілактувати, будемо предупреждати вже і безпосередньо рейдовою роботою будемо відпрацьовувати ці питання. Розкажіть, що можуть ваші співробітники, власне, які дії можуть чиняти, щоб громадяни розуміли, чи правильно себе поводить співробітник? Чи має він на це право? Ну, по-перше, ми наділені 10 статтями адміністративного кодексу. Нас наділила виконавчий комітет Чернігівської міської ради. І ми являємося контрольним органом за благоустроєм екологічною безпекою міста безпосередньо. Тому працівник наділений повноваженням, у нього є права
здійснювати контроль за дотриманням благоустрою нашого міста. І безпосередньо він може і наказувати, і адміністративно, і проводити роз'яснювальну роботу серед населення. Тобто в рамках законодавчого поля ми працюємо в повному обсязі. Розкажіть, з якими проблемами ще стикається сьогодні муніципальна варта? Що для вас актуально сьогодні ці проблеми? Для нас актуально ще балансоутримувачі, які є в місті. Ми безпосередньо активно дуже працюємо над благоустроєм міста. Тобто всі лавочки, всі дитячі майданчики, всі порушення, де сніг прибирався, де не прибирається, де мететься, де що поломано, де що стоїть безпосередньо неправильно в дворах, як вони виглядають, охайні, неохайні, покрашені, фасади. Це все на нас. Ми безпосередньо проводимо цю роботу. За один тиждень, ну, десь близько 50 випадків ми опрацьовуємо і доводимо до них. Ми можемо налагати, якщо вже балансоутримувач не розуміє, ми проводимо і штрафні санкції до цієї людини безпосередньо, це 152 стаття адміністративно-правового кодексу, це порушення правил благоустрою нашого міста. І хочеться, щоб двори були чисті, хочеться, щоб в дворах було охайно. Ну, тільки велика просьба до мешканців міста, коли це робиться, то не ламати те, що є. Тому що, ну, до нас, ми працюємо з ЖЕКами, роз'ясняємо, ну, у вас лавочка поломана, зробіть її, будь ласка, тому що, ну, люди вийдуть, буде охайно, буде приємно. Тиждень, як зробили лавочку, вже хтось її зламав. Вони кажуть, хлопці, скільки ми можемо робити? То виловіть їх якось, щось робіть. Ну, стараємося працювати із патрульною поліцією, з участковими десь, щоб дивилися як. Це перше. Друга – це екологічна безпека міста. Зараз ми знову запустили патруль, центр, так називаємий. Хлопці зараз відпрацьовують центр міста, вони працюють до 10-ї, до 11-ї години вечора, курсують по центральній частині міста, щоб не було ніяких випадків порушення, скажімо, фіксують всі порушення благоустрою, дивляться за іншими. От також, от я вчора дивився відео, сьогодні дав наказ хлопцям, скейтбордісти є у нас в місті, да? Ну, хлопці, хочеться їм кататися на скейтах, хочеться кататися на цьому. Запригують на фонтани на нові, запригують на лавочки, беруть їх, пошкоджують і катаються. На питання, на що ви це робите, це люди строїли, і людям приємно тут гуляти і дивитися. Це місто дійсно стає хайним. Ну, Чернігов за останні роки він дуже змінився. Тут безпосередньо робота ведеться і мера, і виконавчого комітету, і депутатського корпусу. Ви знаєте, на що ви це робите? Нам нема парка, нема де кататися. От зробіть нам скейт-парк. Ні, так не піде. Ми роз'ясняємо, що є скоростні машини, є мототреки. Ну, це не значить, що люди повинні виїжджати в центр міста і крутити тут восьмерки, і щось робити, і ще ламати щось. Тобто дивимося за цими питаннями. Зараз ведемо ми ще переоблік всіх малих архітектурних форм, які встановлені в нас безпосередньо в місті, ми дивимося за цим. Відпрацьовується це комісійно, відпрацьовуються співробітники поліції міської, відпрацьовуємо ми і дивимося, розміщений він правильно, розміщений він неправильно, є в нього дозвіл, нема. Поліція дивиться, оформлена ця людина чи не оформлена. Поліція дивиться за питаннями санкнижок, як правило, люди торгують, в них повинна бути санітарна книжка. Тобто проводиться профілактична робота з цього ще питання. Ну, безпосередньо багато роботи. Дуже багато дзвінків виходить і з кол-центра, міського кол-центру. Ми приймаємо ці заявки. Вони дуже різні. Відпрацьовуємо ці питання. От багато. Я знаю, що окрім Чернігова, муніципальна варта є ще в Козельці. Так, і спілкувалася з працівниками. Вони сказали, що коли вони розпочинали, вони, власне, з вас брали приклад, радилися, як їм що робити. Як сьогодні підтримуєте стосунки з колегами з інших міст? Чи є у вас якісь спільні тренінги саме для муніципальної варти? Ну, насамперед, ми зі всіма дружимо, всі дружать з нами, всі муніципальні варти. Я спілкувався. Так, такі тренінги є, вони проходять раз в рік. Зазвичай ми збираємося в Львові і збирається дуже велика вже кількість муніципальних варт є в місті. Коли ми організовували ці муніципальні варти, їх було дуже мало. Ми брали приклад з Луцька, Львова, з Вінниці. Ми їздили туди і дивилися, як працюють люди, вже на базі цього робили своє. Зараз їх розвилось дуже багато. Це і Ірпінь, і Тернопіль, і Луцьк. Багато міст, які дійсно перейняли цю. Я спілкувався, був у нас на спільному тренінгу, там були представники Ізраїлю, там були представники Польщі і все. Я питаюся в польського от, начальника муніципальної варти, як у вас цей процес розвивався? Він каже, Віталій, було точно так, як у вас.
Тобто ми розвивалися це. Потім подивилась держава, що це дійсно контрольний орган, який зараз безпосередньо розгружає, скажімо так, поліцію кримінальну. І вони дійсно потрібні. Ввели єдину форму, ввели єдині стандарти, підпорядкували їх. І зараз ми дивимося за цим питанням. Вони беруть на себе багато питань. Це питання екології, це димоходи. Вони заміри роблять, шкідливо це, не шкідливо. Йдуть виброси з підприємств, не йдуть виброси з підприємств. Ми за цим слідкуємо, але заміра ми не можемо зробити. Тобто ми можемо подивитися, скидається якісь води в нашу каналізацію, стрижень, ми проводили роботу з цього питання. Так. Зараз є питання по паркуванню транспортних засобів, тобто інспектори з паркування, які безпосередньо дивляться за порушеннями припаркованих автотранспортних засобів. Роботу з цього питання, то якраз потрібно проводити, потрібно її вводити, цю роботу. Ну, багато є. Відеонагляд. Ми їздили і вивчали зараз досвід Одеса і Вінниця. Це доволі два таких великих і гарних приклада, де ситуативні центри міста працюють дуже добре. В них велика кількість працівників, велика кількість камер. І ми розмовляли з цього питання. У нас він є, маленький там дежурний у нас сидить і дивиться за всім, але у нас нема розпознавання лиць. У нас нема пересічення, тобто береться, допустимо, клумба, яка йде на алеї героїв. І вона проводиться червоною лінією на розумній камері. Якщо вже хтось пересікається, то зарабатує сигнал тривоги, і люди вже бачать, що дійсно до цієї пам'ятки або архітектури, або хтось квітерве, або пошкоджує, що вони можуть вислати туди наряди, і ці наряди відпрацюють оперативно, відпрацюють це. У нас, на жаль, зараз мало обзорних камер, але вони зараз будуть більше ставитися вже. Ми будемо розвивати ці питання. Зараз камери направлені більш по вимогах МВС на транспортні засоби, на розв'язки, на інші питання. Тобто хочеться розвити ситуативний центр, хочеться зробити багато роботи тої, якої є. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про роботу муніципальної варти в Чернігові. До наступної зустрічі.